Неабиякий результат показав спортсмен Отто Балох, котрий після тривалої перерви повернувся до спорту. З останніх престижних змагань на звання володаря Кубку світу ВПА з пауерліфтингу Отто привіз до Ужгорода перемогу. У вправі жим, лежачи на горизонтальній лаві в категорії до 67,5 кілограмів серед любителів, він показав кращий результат. Перед цим ще три змагання. Це було Кубок міжкольця в Угорщині, мої змагання. Потім був чемпіонат України в місті Луцьк, потім був чемпіонат Західної України в місті Івано-Франківськ, в якому я взяв участь, і у всіх трьох турнірах я теж переміг. Отто Балох ще з дитинства займається спортом. Маючи вади опорно-рухової системи, завжди прагнув до фізичної досконалості. Пауерліфтингом займався з 2005 по 2010 роки. Далі була пауза в кар'єрі, але сам спорт був присутній в житті Отто. Весь час я працював у Ужгородському інвалідному спорті, тобто тренером. У мене там є свої вихованки, свої досягнення, теж як тренера. Тренер з пауерліфтингу готував до міжнародних змагань трьох своїх вихованок, які показали хороший результат. Проте сам не залишав думки про власні звершення. Завдяки підтримці близьким і знайомим, скажімо так, запалили в мені знову цю іскру спортсмена, щоб я повернувся, підтримували мене всячески. Ну і я вирішив повернутися. Зовсім в зал не ходив, от зовсім. І за цей час я, наоборот, як то кажуть, созрів, і я зараз відчуваю то, що це відпочинок пішов мені на користь, на спортивну користь. Тобто я многого навчився за цей час, бо я працював тренером, дивлюся по-іншому на ситуації ті чи інші. І зараз я готовий до нових, до покорення нових вершин, які я ще до цього не робив. Тренування тепер стали якіснішими, а сам Отто набагато впевненішим. Тепер є команда, яка мені допомагає. Це мій тренер. До цього я сам завжди займався. Зараз в мене є тренер Варава Ігор. І ми з ним рік працюємо. Жодних привілеїв в боротьбі за кубок у Отто Балога не було. Він разом з цілком здоровими спортсменами змагався на рівні. Щоправда, зізнається, як і глядачі, так і журі щоразу здивовано за ним спостерігають. Я завжди це відчуваю, воно постійно. Я виступав серед дорослих, ніяких, всі є правила, так як і до мене, так і до всіх. Винятків ніяких не було ні в правилах, ні в чому іншому. Спортсмен бідкається, що фінансування з боку держави відсутнє. Участь у змаганнях вдається брати лише завдяки спонсорам. А для молодих людей з обмеженими можливостями заняття спортом – одна з небагатьох можливостей бути затребуваними суспільством. Ми в такій ситуації, що нема другого виходу. Тобто, якщо людина з обмеженими можливостями не показує себе в спорті, значить він нікому не треба. На роботу тебе не беруть, на вулицю хто вийде, хто не вийде, з цим проблеми. Тобто, от віддали там любе там фехтування, гандбол, без різниці, любий вид спорту тобі дали, і ти розумієш, якщо ти зараз не будеш кращим, все. В тебе набагато менше буде шансів жити як нормальні люди. Попри усі труднощі, Отто вже думає про наступні турніри. Обіцяє, 3-4 заходи постарається відвідати і повернутися з гарними результатами. Зізнається, працювати є над чим. Я любитель, я ніяк не професіонал. До професіонального рівня мені дуже-дуже ще далеко, але я до цього стремлюся і можу сказати тільки одно. Завдяки тій команді, в яку я зараз попав, ще багато-багато сюрпризів попереду, навіть для тих, хто сказали, що мої вже найкращі результати позаду. Скоро ми з вами ще раз зустрінемось і будуть набагато кращі досягнення і результати взагалом. Вже за кілька тижнів Отто Балох повернеться до тренувань. Він впевнений в собі та налаштований на перемоги. Відчуває, що в нього вірять і підтримують. Такий настрій допомагає спортсмену отримувати бажаний результат.